Вітаємо вас. Це ефір «Апостроф». Сьогодні у нас у гостях політолог Петро Олещук. Петро, вітаємо вас. Доброго дня. Будемо говорити сьогодні про засідання Конституційного суду. Вчора пройшли слухання, і тепер у нас є місяць до того, як вони приймуть рішення, чи бути достроковим вибором, чи не бути. Хотілося б почати з того, чи дивилися ви за цим процесом, і що ви, на що ви для себе звернули увагу? Ну, епізодично дивився. Ну, в принципі, особливо там звертати увагу немає на що, просто різні концепції того, яким чином це все можна тлумачити, сходяться, і на основі цього і виникає основна дискусія. Тобто, ну, це дещо інші підходи, інші концепції, яким чином можна тлумачити всі ці питання. Насправді, українське законодавство, воно, ну, трохи дивне. Тому що у нас з часів Кучми, коли це всі зміни і всі ці моменти розроблялися, з'явилося поняття коаліція. І ця коаліція начебто має бути інституціоналізована. Хоча в переважній більшості держав окремо коаліція ніде не виділяється. Тобто, звична практика. Парламент формує уряд. Все. Той, хто проголосував за уряд, це і є коаліція де-факто. Ті, хто підтримують рішення уряду, це і є коаліція де-факто. Немає коаліції, це значить уряд не забезпечує ухвалення рішень. І це може бути підставою для розпуску парламенту. І, в принципі, в країнах із парламентарною формою правління, там, як правило, уряди ходять у відставку достатньо часто, і дострокові вибори проводяться теж досить часто. Це достатньо звична практика. Угу. Досить згадати, як часто змінювалися уряди, наприклад, в повоєнній Італії, в деяких інших країнах. Тобто, в принципі, ми, коли викладали нинішню форму українського правління, ми створили таку достатньо маложиттєздатну модель, і, крім того, ще все заплутали нашою практикою видавати бажане за дійсне, і в кінцевому рахунку призвели до нинішньої ситуації. Але ключова проблема все одно полягає в тому, що парламент, він повинен користуватися суспільною довірою і повинен мати вотум довіри з боку суспільства. Угу. Відсутність цього вотуму довіри – це найбільша проблема. Тому по-нормальному, якби ми слідували всім європейським практикам, то парламент сам повинен був піти на дострокові парламентські вибори після обрання нового президента. Бачите, є партії, у яких дуже маленький рейтинг, і не хочуть вони не потрапити в наступний парламент. Є така проблема, безперечно, але ми повинні розуміти, що якраз подібним чином і здійснюється політична відповідальність. Ну, тобто, знову ж таки, з політичною відповідальністю це взагалі дуже навіть складно назвати 2-3 депутатів, які б несли за щось би відповідальність. Ні, ну, політичну відповідальність несуть всі. Просто треба розмежовувати, наприклад, кримінальну відповідальність і політичну. Політична, я говорю про політичну. Політична відповідальність – це якщо ти йдеш, тебе не переобирають. Ти поніс політичну відповідальність. Тут якби і все. Тобто політична відповідальність – це виключення когось із відповідних політичних процесів. Тобто, в принципі, я думаю, що якраз на цих виборах парламентських політична відповідальність буде достатньо серйозна. Тому що основні рейтингові політичні сили підійшли таким чином до формування своїх списків, аби там депутатів чинних не було. Угу. Ще повертаючись до засідання Конституційного суду, дехто угледів начебто упередженість деяких суддей, і також фігурувала в соцмережах інформація, що Порошенко все ще зберігає свій вплив на Конституційний суд. Чи погоджуєтесь ви з цим? І навіть якщо він має вплив, що з того, якщо, наскільки я розумію, йому теж вигідно, щоб ці вибори відбулися? Ну, безперечно, вплив може бути, але тут треба питати тоді ще, який вплив зберігає Янукович, тому що певну частину суддів тоді ще Янукович привів, зокрема, і нинішню голову Конституційного суду. Тому я думаю, що судді, вони в першу чергу тримають свої власні особисті перспективи. Наскільки є ймовірність того, що їх найближчим часом будуть переобирати, і наскільки цей процес пришвидшить дострокові вибори. З одного боку, яка, я думаю, у них може бути в цій ситуації суперечність. З одного боку, вибори. Якщо вони їх санкціонують, то таким чином вони виявляють лояльність до президента. Але чи оцінюється президент потім?
З іншого боку, якщо вибори відкладаються, виграється трохи часу, зрозуміло, в умовах виборів буде явно не до них. Але таким чином вони йдуть проти президента, і той, очевидно, буде це розуміти в майбутньому і постарається їх замінити. Я думаю, що в цій ситуації значна частина суддів Конституційного суду буде думати про самозбереження, як вони його оцінюють. Хоча є певна частина достатньо принципових суддів, які завжди не боялися висловлювати свою позицію, ну і вони, я думаю, будуть її формувати, виходячи із власного розуміння конституційності. А все-таки у вас є свій прогноз, який вердикт ми почуємо через місяць? Бути вибором чи не бути? Ну, я, чесно кажучи, думаю, у мене є кілька можливих варіантів. Я припускаю, що суд такі вибори санкціонує, але зробить це таки у формі такого максимально неконкретного рішення із максимально обережними двозначними формулюваннями. Хоча вони можуть не ухвалити жодного рішення. Це так само може бути варіант, тобто жодне рішення може не набрати якоїсь необхідної кількості голосів. І що тоді? Ну, тоді тут же питання стоїть про те, що чи про скасування указу, да, не буде рішення, значить скасування не буде. Я думаю, що рішення, воно в будь-якому випадку, якщо буде достатньо швидко, воно буде таким достатньо двозначним і неконкретним. А чи не бояться вони якоїсь різкої реакції від громадян? Тому що, якщо вірити соцопитуванням, тільки 4% громадян довіряють нинішньому парламенту. То чи не бояться, що якщо вони не погодяться, скажуть, що це не конституційно проводити дострокові вибори, що народ почне показувати свою негативну реакцію? Ну, я думаю, вони це тримають у голові. Хоча я сумніваюся, що якщо вони такі рішення ухвалять, там будуть якісь там штурми Конституційного суду. Але судді, звичайно, цю перспективу тримають у голові. Тому я і говорю, що вони будуть намагатися сформулювати таким чином рішення, щоб воно викликало максимально, скажімо так, низький рівень якоїсь реакції. Давайте ще поговоримо, як буде працювати парламент цей місяць. Чи не будуть намагатися якраз більшість цих депутатів, 62 народних депутатів, які і спровокували весь цей процес, чи не будуть вони намагатися показати свою ефективність, там активно ходити на засідання, не пропускати, ініціювати якісь законопроекти. Зараз Верховна Рада, наскільки я пам'ятаю, останній законопроект про зміну виборчого законодавства проводить. Наприклад, вони будуть ініціювати, щоб за нього проголосували і так далі. Чи буде так і вяло, як і останні місяці? Ні, ну, звичайно, треба буде активізуватися, тому що все одно всі депутати будуть тримати в голові вибори. Значна частина із них буде так само брати в них участь. Звичайно, більша частина на мажоритарних округах, але там будуть вони намагатися залишитися в парламенті. Тому їм треба буде показувати, нагадувати про себе, показувати себе з найкращого боку. Тобто, в контексті заяв буде дуже продуктивний цей місяць, а в контексті роботи, ну, навряд чи. Тому що вони зав'язнуть в цьому самому виборчому кодексі. Величезна кількість правок, і я не бачу якогось бажання насправді його... 4,5 тисячі правок, це да, його... почалося. Ну, уявімо собі, що кожну правку вони почнуть обговорювати, і матиме право на виступ кожен представник кожної фракції. От. Тобто це можна розглядати нескінченно довго. Угу. І використати це як нагоду для того, щоб робити політичні заяви. Наскільки розумію, цей місяць будуть всі партії, які хочуть потрапити в наступний парламент, будуть продовжувати змагатися і за виборця свого. І Центральна виборча комісія, наскільки розумію, теж буде продовжувати все-таки готуватися до виборів. Чи встигне? Тому що там було багато запитань, пунктів, по яких вона не дуже встигала. Там і запитання по друку бюлетеней, там вони практично в останні дні призначені, їх друк, і інші питання. Так, є відповідні проблеми. І вони очевидні, але я не думаю, що хтось буде намагатися це все використати для якогось зриву виборів, тому що, ну, це відповідна відповідальність. Угу. А щодо партій, у нас зараз є четвірка лідерів із нових партій, це «Слуга народу» та «Голос». Інші партії, як будуть змагатися, ну і блок Петра Порошенка, який став тепер «Європейська солідарність», як інші партії будуть намагатися собі набрати якомога більшу кількість виборців? Які, ну, у них як? Тільки нові обличчя? Ні, не тільки. От, наприклад, «Батьківщина», у них достатньо така класична п'ятірка.
і сама Юлія Тимошенко, Наливайченко, Тарута. Тобто це досить відомі політики. Але при цьому вони зайняли таку, як на мене, досить цікаву позицію, що вони не протиставляють себе чинному президенту, на відміну від більшості інших основних політичних гравців. Вони не протиставляють, більше того, вони себе позиціонують таким чином, що ми йдемо в парламент, аби допомогти президенту Зеленському у проведенні його курсу. До речі, дуже хитра позиція. Да, проведенні його курсу, допомогти кадрово, допомогти досвідом сформувати новий уряд, який буде спиратися, наприклад, на нову більшість, і буде проводити необхідні реформи, і ще показати відповідний результат протягом 100 днів. І ми, в принципі, бачимо, що Батьківщина останнім часом себе позиціонує як такого собі найбільшого, найбільш серйозного союзника партії, ну, точніше, навіть не партії, а президента Зеленського в Верховній Раді. Тому що у нього на даний момент в Верховній Раді представництва якогось навіть відносно серйозного немає. І от вони таким чином говорять, що от ми забезпечуємо підтримку президенту в цій ситуації, тобто не протиставляючи себе йому. І це, в принципі, цілком логічно, якщо врахувати результати останніх виборів і той результат, який там одержав Зеленський, хоча ми розуміємо, що цей результат, він переважно був протестний проти колишнього президента Порошенка. До речі, щодо Батьківщини, можливо, вони таким чином ще готують платформу для того, щоб Юлія Володимирівна стала прем'єр-міністром? Ну, вони цього не приховують, що це їх кінцева мета – створення коаліції із «Слугою народу» і призначення Тимошенко прем'єр-міністром. Це та ціль, яку вони, в принципі, не приховують і декларують. Одразу навіть вказуючи на потенційних суб'єктів цієї коаліції, ну, що так само, мабуть, очевидно, тому що, ну, з ким вони ще можуть розраховувати на об'єднання, ну, не з європейською ж солідарністю, так? І це той курс, який вони вказують. І в цьому контексті, безперечно, ця риторика про співпрацю, про взаємодію, про допомогу, про формування уряду, про те, що вони пропонували сформувати уряд от ще от буквально зараз в цій Верховній Раді, знову ж таки, антикризовий уряд технічний. Ну, вони таким чином, очевидно, мають цілком конкретні задачі, пов'язані із формуванням уряду. От, ну, але при цьому, в принципі, як на мене, цілком логічно, що політичні сили, вони прагнуть до того, щоб взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в державі. Тобто, в принципі, це нормально для політичної сили, що вона декларує певні задачі і говорить, що вона готова взяти на себе відповідальність, в тому числі в складі уряду. Угу. Ще запитання щодо опозиційної платформи «За життя». Вони другі йдуть в рейтингах. Якщо такий зараз в Україні величезний запит на нові обличчя, на молодих політиків, в їхній партії основні ключові обличчя – це не нові політики. В чому Абсолютно. Тоді їхній феномен? Я думаю, феномен простий. Це чітка відповідність запитам свого конкретного виборця і розуміння того, що цей виборець хоче. Виборець опозиційної платформи «За життя» чого в першу чергу хоче? Миру. І вони себе яким чином позиціонують? Партія миру. Тобто ми йдемо в Верховну Раду, аби забезпечити там максимально швидке досягнення миру на основі переговорів із Росією та невизнаними республіками. І крім того, вони це підкріплюють, на відміну від інших конкурентів, наявністю живого контакту із представниками російського керівництва. Буквально минулого тижня відбулося висунення делегатів від опозиційної платформи «За життя», і одразу буквально відбулася поїздка до Росії лідерів цієї політичної сили Медведчука та Бойка. Там відбулася ряд зустрічей, в тому числі із керівництвом «Газпрому». І там було заявлено, що от вони домовилися про принципову згоду, про знижку на 25% на газ у разі, якщо там буде укладений відповідний прямий контракт на постачання цього газу. Таким чином, що вони демонструють? З одного боку, вони демонструють те, що чекає виборець мир, що ще чекає виборець, ну, економічні питання, да, тобто рівень життя, і в першу чергу тарифи – це те, що турбує всіх. І вони орієнтуються безпосередньо на цього виборця. І цей виборець, я думаю, що він не чекає якихось там радикальних змін, там якихось там нових облич перезавантаження. Він чекає вирішення конкретних задач. Припинення війни, мир, покращення соціально-економічної ситуації, зокрема, зниження тарифів. І вони це конкретно і говорять своєму виборцю. І при цьому вони забезпечують його
довіру тим, що вони демонструють, що от вони постійно контактують, мають живий контакт, на відміну від інших політичних сил, і з Росією. Тобто, що вони це можуть реалізувати в принципі, тому що там їхні конкуренти, вони дехто навіть в санкційний список Росії потрапляють. А от Медведчук, він там регулярно туди їздить, зустрічається, і очевидно, що виборець опозиційної платформи «За життя» це бачить, ну і відповідним чином для себе вибудовує цю парадигму. Тому я вважаю, що вони позиції не втратять, тому що їх елементарно нема у кого відбирати. У них просто немає політичної сили, яка би могла їх якимось чином посунути. Вони будуть продовжувати оцю свою політичну лінію, знову ж таки, не приховуючи. І тут, ви знаєте, останні події, вони допомагають об'єктивно їх просуванню. Чому? Тому що, наприклад, от поїхали в Росію, там одразу у нас там СБУ якісь відповідні там слідчі дії почало на підставі цього. Ще дуже дивно, навіщо починати, якщо це все було відкрито, не приховано, відкрито, абсолютно чисто, другий раз. І не вперше, так. І не вперше. Да. Це в другий раз. І крім того, там раніше сам Медведчук, це просто ще публічно таким чином це було, під камерами. Тобто ми пам'ятаємо, що цього разу там одразу вони поїхали, одразу там випадково опинилися журналісти, одразу випадково, знову ж таки, дали миттєву трансляцію по одному з українських каналів. Тобто, випадок, да? Рояль в кущах. Але таким чином, от справді, ця реакція, вона лише, якщо вона не матиме, я не думаю, що матиме якісь конкретні наслідки в цій ситуації, вона лише сприяє їх популяризації. Що, mm-hmm. Ж таки, виборець дивиться, от бачите, от вони там хотіли домовитись з Росією. А їм не дозволяють. А їм одразу, їх одразу починають переслідувати, значить вони правильні речі роблять. Тому от це лише, як на мене, буде сприяти гуртуванню цього електорального сегменту довкола цієї політичної сили, яка там, я не бачу, щоб хтось їх на даному етапі з другого місця якимось чином посунув, тому що інший сегмент, оце так званий патріотичний, він виявляється дуже роздроблений. Да? І Петро Олексійович вже про 25% не може за жодних обставин і мріяти. А хто може ще війти в п'ятірку з представлених партій? Тут я можу спиратися виключно на якісь дані соціологів. Вони нагадують, називають в числі потенційних претендентів в першу чергу проєкт Смішка «Сила і честь». Угу. Це, в принципі, логічно за інерцією щодо президентських виборів. На президентських виборах він набрав більше, Смішко набрав більше 5%. Хоча є певні нюанси, тому що парламентські вибори – це завжди трохи інше. І, наскільки я розумію, на колишні інформаційні ресурси Смішко вже не може розраховувати. Принаймні на тих каналах, де він ще недавно був дуже активно присутній, і зараз його там уже немає. І одразу побачимо, яким чином буде впливати відсутність телевізійного представництва на його рейтингу. Безперечно, кого ще можна згадати із таких от потенційних учасників? Я би, чесно кажучи, не скидав з рахунків націоналістів. Цього, знову ж таки, вже минулого тижня пройшов з'їзд, на якому було оголошено про об'єднання політичних сил «Свобода», «Національний корпус» і ряду інших більш дрібних націоналістичних структур. Формування єдиного списку, він був презентований. Список, як на мене, достатньо потужний в контексті саме чіткого позиціонування. Тобто, там є і, знову ж таки, Кошулинський, Тягнибок, Білецький, Ярош. Угу. Ільєнко, Пилип Ільєнко, він саме в списку представлений. Коротше кажучи, в принципі, список, який відповідає запитам цього сегменту. До речі, по спискам. Тут неможливо не запитати вашу думку щодо тих, хто потрапляє в списки. Тому що кожного дня в ЗМІ з'являється інформація, що якась 20-річна блондинка або колишня дівчина якогось нардепа в цих списках фігурує. І найбільше тут про «Слугу народу» хочу згадати, тому що всі ми знаємо, що варто сказати, що ти від «Слуги народу», в тебе рейтинг моментально йде вгору. І це якраз величезна відповідальність, мені здається, саме на партії «Слуги народу», кого вони набирають в ці списки. А чому стало таке відношення до політики, як до розваг, як, от, не знаю, поприкалуватись, повеселитися, от я йду в депутати. А чи це не занадто в той час, коли Україна не найпроцвітаюча країна? Це складне питання. Бачите,
Це зворотня сторона медалі. Да? Тобто, ми знаємо, ми Зеленський про це, запустив цей флешмоб. Це не те, щоб флешмоб, да? Не те, щоб Зеленський його запустив. Це було цілком конкретне очікування з боку громадян. Чого хочуть громадяни? Громадяни хочуть в першу чергу оновлення влади. Ті представники влади, які були раніше, у них асоціюються із корупцією, із низьким рівнем життя, із тим, що вони створюють проблеми, а не вирішують. І вони хочуть нових. І ми бачимо, що такі гравці, як, наприклад, «Голос», «Слуга народу», вони побудували свій список виключно на ідеї про залучення нових облич. Тобто людей, які не мають відношення до політики. Але треба розуміти, що, ну окей, вони не мають відношення до політики, а чим вони тоді займалися весь цей час? І це створює відповідні питання. А основна задача народного депутата – це ж писати закони, правильно? Писати приймати закони, їх. Да. Як можуть писати люди закони, які не ознайомлені навіть, я знаю багато хто навіть не знає, що це таке фракція, що це таке коаліція, хоче бути народним депутатом. Ну, у нас вже були відповідні депутати, ви розумієте, це ж не вчора почалося так само. Да? От згадаємо, наприклад, таких прекрасних депутатів, як, наприклад, пан Гаврилюк. От, він засвоював уже особливості законодавчого процесу, вже перебуваючи в кріслі депутата Верховної Ради. Ну і він, за великим рахунком, такий не один. Тобто, я не можу сказати, що, наприклад, зараз нинішній склад Верховної Ради, він уже настільки якісний. Ну, подивіться на зал засідань, скільки депутатів туди взагалі не ходять ніколи. Значна частина депутатів туди йдуть просто заради статусу, недоторканності тощо. І вони абсолютно нічим не кращі. Тобто, треба розуміти, що ці всі проблеми, вони пов'язані із проблемами становлення нашої демократії. Зараз, знову ж таки, формується буквально на наших очах та сама партія «Слуга народу», партія «Голос». Да? Але вчора їх не було ще, так? Да? І, відповідно, немає традицій, в тому числі, добору кандидатів. Тому що в нормальній країні саме партії виконують функції добору політиків. Тобто є, абсолютно всі політики європейські, як вони потрапили туди? Да? Ангела Меркель, Тереза Мей, як вони потрапили? Вони ще там вступали в молодіжні організації, там працювали, потім там обиралися на місцевому рівні в депутати, потім на регіональному рівні, потім на загальнонаціональному, там і через певну кількість десятиліть, зрештою, очолили ці партії. І вони, по суті, пройшли в партії все своє політичне життя, і вони ж такі не одні. Да? Тобто, Ангела Меркель йде з політики, але там ніякого вакууму не утворюється. Угу. Уже відомий спадкоємець, і в політиці. І партії, вони виконують свою функцію добору політиків. Оскільки наша партійна система постійно перебуває в стані трансформації, зміну, частина партій партіями, по суті, не є, а є тимчасовими угрупованнями з метою здобуття влади якимись політичними проектами, то ці проблеми, вони будуть виникати постійно. Просто тому, що люди, вони не йдуть в політику все своє життя, от якось там зараз, наприклад, оголосили якийсь там черговий набір нових облич. Звичайно, що серед цих нових облич буде дуже багато абсолютно випадкових людей. Це зараз логічно. Таке враження, що їх буде більшість. І чи не приведе це до політичної кризи? Тому що одна справа, коли це в минулу Верховну Раду там зайшло, у них 50 нових облич, а зараз буде там 350. Чи не приведе це до політичної кризи? Людей, які будуть от просто... Купа депутатів, які не знають взагалі, з чого починати свій робочий день. Що таке законопроект, як його писати? А в принципі, що треба для цього? Ви розумієте, я думаю, що мене особисто не це найбільше хвилює. Я думаю, що якось як натиснути на кнопку, вони розберуться. А стосовно написання законопроектів... Головне, щоб не навчилися одночасно декілька. А стосовно написання, так, да, це, до речі, важливо. А стосовно написання законопроектів, все одно не всі їх пишуть регулярно, і не всі депутати достатньо активні в цьому контексті. Ну, це так само певна дійсність. Але мене більше турбує, щоб вони не почали якимось чином перегруповуватися, розбиватися на якісь групки. Тому що, от, наприклад, ми пам'ятаємо такий достатньо негативний приклад цієї Верховної Ради, фракція «Самопоміч». Так само, прекрасно все, зайшли нові політики, нові обличчя, все так прекрасно, все чудово. Зараз де тільки цієї «Самопомочі» немає, в яких тільки списках немає. І це певна проблема.
щоб так само нові фракції не почали сипатися на наших очах через якісь внутрішні суперечності людей, які один одного не будуть розуміти. Тобто найголовніше, щоб була спадковість, була відповідальність і було розуміння цієї місії, яка на них покладена. Тому що всі ми прекрасно розуміємо одну просту річ. Рейтинг партії «Слуга народу» – це не заслуга тих людей, які зараз балотуються від цієї партії, жодним чином. Це рівень персональної довіри до президента Зеленського, навіть можна сказати, персонального авансу президенту Зеленському. Тому що суспільство йому довіряє і хоче, щоб він нарешті здійснив те, що він обіцяв перед виборами. І для цього вони готові підтримати той список, який він пропонує в Верховну Раду. Я впевнений, що кого б він туди не включив, за цей би список проголосували. Але це означає, що на цих людей лягає дуже серйозна відповідальність. І вони повинні розуміти, що це не те, що їх, наприклад, таких прекрасних обрали в Верховну Раду, це в першу чергу кредит довіри президенту. І вони повинні будуть його виконувати. Тобто не вирішувати якісь свої персональні задачі, не шукати якісь і відкривати для себе нові цікаві корупційні схеми, а вирішувати ті задачі. І так само, яка зараз є висока довіра, вона може замінитися ще більш високим розчаруванням. Тому що такого рівня довіри у нас давно не було. І зрозуміло, що це означає високий рівень відповідальності. Угу. Ну що ж, будемо споглядати за тим, як будуть розвиватися події. І вже через місяць ми дізнаємось рішення Конституційного суду України, чи бути достроковим вибором, чи не бути. А з нами був Петро Олещук. Дякуємо, що дивились нас. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал.